вечора вам бажає вся наша команда інформаційників. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії Наталія Якобсон. Розповім про останні події, які сталися сьогодні в місті і в області. На початку стисло про головне. Підвищення проїзду в миколаївських маршрутках знов на часі. Перевізники вважають, що працюють у збиток. А що про це думають городяни? Несмотря на те, що зима і холодно, дуже часто з деяких маршруток хочеться вийти раніше остановки, тому що неприємний запах, дуже засалені ці всі м'які ці підлокотники, ручки. Хто найвитриваліший і найсильніший – військові чи поліцейські? З'ясовували учасники 5-х змагань з кросфіту з витяга 2018. Вижу в этом просто дальнейшее развитие физподготовки военных, не только флотских, но и вообще всех силовых структур. Урочисте відкриття коворкінгу та фотосушка – звіт про досягнення. В Миколаєві, щоб об'єднати громадян і переселенців, триває проєкт «Миколу». І далі про ці та інші події докладніше. Підняття ціни на проїзд у миколаївських маршрутках не відбулося. Депутати з профільної транспортної комісії рекомендували членам виконкому розглянути питання перегляду тарифів на найближчому засіданні у п'ятницю 26 січня. Втім, його в порядку денному навіть не було. А от чи готові платити містяни за проїзд у маршрутках більше, дізнавалася Наталя Приходько. Ви часто користуєтеся маршрутками? Ну, частенько, да. А якщо буде по 6 гривень? Ой, ну це буде дуже дорого, звісно. Це не по нашим зарплатам. Замість 4 гривень – 6. Інформація про начебто зростання вартості маршруток у Миколаєві останнього тижня обговорювалась скрізь – на вулицях, у парках та крамницях. Найактивніші містяни висловлювались у соцмережах. У спільноті «Маршрутки Миколаєва. Громадський транспорт» з'явилися сотні дописів. Ежедневно маршрут, второй половина маршруток убиты, газели прокурены. И что это изменит? Почему не снимаете покупателей в магазинах, на рынках, на заправках? Значит, всех устраивают цены, а маршрутчики значит? Ждешь 30 минут, а потом приходится лезть в забитую битком маршрутку от безысходности, потому что и следом такая же будет. Мне, беременной, вообще нереально туда уехать, в Терновку. Какое счастье, что я езжу все лето на велосипеде и проблем нет с маршрутками. Анатолію Костянтиновичу 77 років. Попри поважний вік, веде активний спосіб життя та багато пересувається містом. Двічі на день користується маршруткою. Новину про можливе здорожчання вартості проїзду сприймає не дуже. Куди ж їхати за такі гроші? Якщо 6 гривень, туди-назад 12 гривень, то навіть, будемо говорити, на дві булки хліба. Мати ж двох дітей Ганна Бадіна за можливістю користується тролейбусом. Мовляв, так дешевше і комфортніше, ніж у маршрутному таксі. Несмотря на те, що зима і холодно, дуже часто з деяких маршруток хочеться вийти раніше остановки, тому що неприємний запах, дуже засалені ці всі м'які ці підлокотники, ручки. Я не бачу в цьому якоїсь основи, як людина, яка користується, взагалі абсолютно не розумію, за що повищення. Натомість перевізники в один голос твердять – нинішній тариф замалий. Якщо його не підняти, транспорт просто стане. На момент останнього підняття тарифу ціни на топливо були в районі 16 гривень. Зараз в районі 30 гривень. Якщо будь-який людина візьме методику, вона є в свободному доступі в інтернеті, пересчитає по ньому, то вона складить від 9 до 11 гривень, в залежності від длини маршруту і в залежності від виду топлива, потребляючого транспортного средства. Проте іншої думки – Кирило Хомяков. Він є учасником АТО. Разом з однодумцями вже 2 роки вивчає пасажиропотік та навіть зробив свої підрахунки. Хлопець наполягає на створенні у місті комунального підприємства, з яким водії маршруток укладатимуть договори напряму. Средняя стоимость порядка 3 гривен 55 копеек. Это учитывая тот факт, что отсутствует фактор так называемой, как мы их сейчас говорим, фирмы-прослойки. Міські чиновники інформацію про підняття тарифів спростовують. Для того, щоб розглянути питання підняття тарифів, необхідно спочатку офіційне звернення перевозчиків з розрахунками по цим тарифам. Звернень офіційних від перевозчиків не було, розрахунків вони не предоставляли. Якщо офіційне звернення від перевізників буде, у відділі цін Департаменту економічного розвитку перевірять їх розрахунки. Якщо об'єктивні, підготують проєкт рішення виконкому міської ради та узгодять з відповідними службами. Ця паперова процедура триватиме щонайменше місяць. Наталя Приходько, Олександр Попов, Ігор Чорний, Андрій Заворотній. Телевізійні новини Миколаївщини.
Змагання з кросфіту «Звитяга 2018» вп'яти зібрали шанувальників спорту серед військових та поліції. Визначали найвитривалішу та найсильнішу команди. Організатори згадують, як 5 років тому вперше зібрали команди на турнір з кросфіту і намагались зробити його популярним. Возникла ідея у 3 воєнних, які захотіли, щоб в МС з'явився кросфіт, щоб воєнослужащі стали сильніше і були прикладом не тільки для країни, але й для громадянських в тому числі. І вони придумали турнір, а ми підтримали їх. І таким образом вперше зимою провели такий турнір. Згодом турнір стали приймати 2 міста – влітку Одеса, а взимку – Миколаїв. А кросфіт поступово стає одним з елементів фізичної підготовки українських військових. Віжу в цьому просто дальніше розвиття фізпідготовки воєнних, не тільки флотських, але й взагалі всіх силових структур, так як те, що зараз приміняється в армії, на флоті в частності, це старі комплекси, придумані ще в совєтське час. І командування флота не смотрит в будущее, как бы вперед, то что страны НАТО давно переходят на тренировку комплексных упражнений, на тренировку выносливости. Юрій Клімкін бере участь у турнірі вдруге. Влітку брав участь в особистому заліку в змаганнях, які відбулись в Одесі. Тепер всі зусилля спрямував для перемоги команди. Я, звичайно, займаюся 3 рази на тиждень, коли маю час, бо військові мають мало часу всі для підготовки відрядження в різні там, зону АТО на багато часу. І якщо є час, ми використовуємо його для занять кросфітом. Готуючись до змагань, Юрій Клімкін вже визначився, яким вправам треба приділяти більше уваги. Для мене важка атлетика, бо там потрібно багато техніки, багато тренуватися. В мене це поки не зовсім виходить. Свою витривалість учасники змагань показали під час виконання 3 основних завдань. Це вправи зі штангою, 200 разів підтягнутися на турніку та стільки ж стрибнути зі скакалкою. Свою фізичну підготовку демонстрували й жінки, яким лише трохи зменшили нормативи. Олена Міщенко, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. На продовження випуску зведення зони проведення антитерористичної операції. Кількість ворожих атак значно знизилася за минулу добу. Окупанти 1 раз відкривали вогонь по позиціях сил АТО. У 2-й половині дня жодних провокацій не було. Про це повідомляє речник штабу АТО Василь Лабай. З 13-ї години ворог не здійснив жодного пострілу. До цього часу бойовики російсько-окупаційних військ провели 1 обстріл позиції української армії. На Донецькому напрямку ворог зі стрілецької зброї вів вогонь по опорних пунктах сил антитерористичної операції в передмісті Авдіївки. Внаслідок цього обстрілу отримав кульове поранення військовослужбовець Збройних сил України. Його оперативно було доставлено до військового госпіталю та надано необхідний обсяг лікарської допомоги. Військові медики кваліфікують стан здоров'я українського воїна як задовільний. На інших ділянках нашої оборони порушення режиму припинення вогню не зафіксовано. Працевлаштування, правовий статус та житло. У Миколаївському кризовому центрі за круглим столом обговорили перспективи вирішення нагальних проблем, з якими постійно стикаються внутрішньо переміщені особи. В засіданні взяли участь спеціалісти, які працюють у правовій галузі. Мета – допомогти у юридичній площині людям, які були вимушені залишити свої домівки та змінити місце проживання. Їх інтереси на засіданні представляє Сергій Сафронов. Чоловік з сім'єю покинув Луганську область 4 роки тому. Мав 2 приватні будинки та квартиру. Наразі вимушений орендувати житло у Миколаєві. Ну, проблем много, на самом деле много. Ну, все в основном сталкиваются работа, жилье. Многие сталкиваются чисто моральный аспект. Потому что, ну, вот, например, мне лично не нравится слово переселенец, потому что у меня точно такой паспорт, я точно такой гражданин. Внутрішньо переміщені особи не мають права голосу, коли, наприклад, обирають міського або сільського голову. В населеному пункті, куди вони переселились. Через втрату документів існують проблеми з працевлаштуванням. Нерідко люди змушені звертатись по правову допомогу. Місцева влада, органи місцевого самоврядування також, в певній мірі, не хочуть сприймати внутрішньо переміщених осіб, хоча я вважаю, ну, приблизно, ну, напевно, 80% тих людей, що залишили свої домівки, це люди, які мають, ну, як щонайменше одну вищу освіту і фактично відносяться до середнього класу країни.
Більшість переселенців зі сходу країни мають професії, яким в певних регіонах України немає застосування, як, наприклад, шахтар. Але наразі над цією проблемою працюють, запевняють в Миколаївському обласному центрі зайнятості. Там наразі на обліку перебуває 82 внутрішньопереміщені особи. Існують певні пільги для них в плані подачі документації під час реєстрації в центрі зайнятості. Спрощено трошки подання документів, так як часто так буває, що особи внутрішньопереміщені не мають повного пакету документів для реєстрації в центрі зайнятості. У підсумку учасники наради сформулювали шляхи вирішення нагальних проблем, які Сергій Сафронов, в свою чергу, перекаже ініціативній групі. Олександр Гордієнко, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. Вирішувати соціокультурні питання миколаївської громади і переселенців пропонують учасники проекту «Миколаїв – ми – коло». Його презентація відбулась на базі бібліотеки філіалу номер 12. Там побували й наші журналісти. Проект покликаний об'єднати як миколаївців, так і внутрішньо переміщених осіб для участі в різноманітних соціально-культурних заходах. В ході презентації були представлені основні напрямки та відбулось урочисте відкриття коворкінгу «Ми – коло». Справа в тому, що абсолютно всі заходи, які заплановані в рамках проєкту, це заходи освітнього, екологічного та культурного напрямки, вони направлені на соціальне згуртування громади. Тобто мається на увазі, що ми всі спільно, переселенці, містяни, гості міста, етнічні меншини, люди з інвалідністю долучаємося до проведення, скажімо, спільних заходів. Реалізація відбувається в рамках проєкту «Сприяння відбудові та сталому розв'язанню проблем внутрішньопереміщених осіб» Міжнародної організації з міграції за підтримки Євросоюзу. Ініціатором виступив переселенець з Луганської області Сергій Сафронов. Так як ми приїхали в новий город, у нас у сім'ї, я і сина так учу завжди, треба завжди зробити щось для міста, в якому ти живеш, просто так. І от з позиції з цього ми вирішили зробити цей проєкт. Сергій Сафронов з родиною переїхав до Миколаєва з антрациту Луганської області в 2014 році. За його словами, спілкуючись з вимушеними переселенцями, виявив те коло проблем, що можна вирішити саме в рамках проєкту «Ми – коло». Коли такий проєкт відбувається, переселенці, місцеві жителі, вони знайомляться, вони спілкуються, якась ініціатива спільна проходить. І у них з'являються друзі. Страшно, що деякі люди переїхали, і вони закрилися в своїй квартирі, і все, вони більше нікуди не виходять. І хоча їх зустрічаєш, вони говорять, да, от якщо там десь ми б збиралися. Тепер на базі бібліотеки філіалу номер 12 створено коворкінг-зону. Тут можна спілкуватись, є кімната для дітей з іграшками та книжками. Вся діяльність проєкту за 4 місяці показана на фотосушці. Наш проєкт вже працює з жовтня 2017 року і буде працювати до червня 2018 року. Європейським Союзом для реалізації заходів в рамках проєкту було виділено 320 тисяч гривень. Ми мали можливість на цю суму закупити все необхідне обладнання, яке знаходиться сьогодні в коворкінгу. Дуже багато різних матеріалів для проведення майстер-класів. Як запевнили організатори, коворкінг-зони будуть створені в різних мікрорайонах міста, щоб залучити до проєкту якомога більше миколаївців. Олена Міщенко, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. Ви дивитесь телевізійні новини Миколаївщини. І далі розкажемо про таке. На один день Миколаїв перетворився на столицю баскетболу. До міста Корабелів з'їхалися кращі спортсмени країни на матч усіх зірок. Це дуже... Дуже хороше мероприятие, которое сильно способствует развитию баскетбола в Україні цілому і в регіоні нашому. Будинок культури, що повис у повітрі. Як сталося, що Веснянський заклад культури після створення ОТГ залишився нікому не потрібний? Таке враження, що знаєте, що не потрібна культура, мабуть, Веснянській об'єднаної громаді. Тому що на сьогоднішній день не єдиного колективу там немає. Цікаве дозвілля з книжкою пропонують студенти Чорноморського національного університету людям похилого віку, що проживають в притулках. І пропонують усім городянам долучатися до їх ініціативи.
Веснянський будинок культури виявився нікому не потрібний. Вже рік, як Миколаївська райдержадміністрація намагається передати заклад новоствореній об'єднаній територіальній громаді. І скаржиться, що Веснянська ОТГ відмовляється приймати на свій баланс цей об'єкт. Чому й досі цей заклад культури зависає в повітрі, а між райадміністрацією та об'єднаною громадою виникло непорозуміння, розбиралася наша Тетяна Філіпова. Конфлікт між очільниками громади і району почався ще рік тому. Тоді, після створення Веснянської ОТГ, її голова Леонід Мухарський відмовився приймати на баланс будинок культури через надто великі витрати на його утримання. Саме цікаво, що вони хотіли районний будинок культури на початку року повністю його фінансування, я маю ці всі колективи, покласти на бюджет Веснянського ОТГ. 1 000 000 гривень, це нас так здивувало, район у нас здоровий, у нас раз, два, три, чотири громади є другі сільські ради, є районний бюджет, але саме вони хотіли, щоб ми фінансували їхній, скажімо, районний будинок культури. Це вже було доволі смішно. Втім, за рік районний відділ культури перевів усі творчі колективи до інших закладів. Сьогодні у штатному розкладі Веснянського будинку культури залишилося 4 працівники – директор, завгосп і 2 охоронці. Тож витрати на їх утримання тепер складають не 1 мільйон, а 105 тисяч гривень на рік, які громада перераховує адміністрації. На сьогоднішній день все, що залежало від райдержадміністрації, від районної ради, вони все зробили. Тобто ми зробили все можливе, все, і всі їхні забаганки, те, що вони хотіли, ми це все зробили. Але ну, от у мене таке враження, що, знаєте, що ну, не потрібна культура, мабуть, Веснянській об'єднаної громаді. Тому що на сьогоднішній день не єдиного колективу там немає, з дітьми ніхто там не займається. Зарплату, звісно, платять. Ну, клуб нічого ж тут не проводиться. Тільки коли випускний там в школі, сюди приходять, звісно. Спасибо нашому председателю, що нам зарплату ще платять. Це вже громада вам платить? Так, да. Вони вже давненько нам платять. А так би ми, напевно, нам вже казали розчитуватися, а председатель розрішив працювати ще. Але приймати заклад у свою власність сільська рада не поспішає. Голова громади Леонід Мухарський стверджує, адміністрація, як підрядник та розпорядник коштів, повинна усунути недоробки будівельників, які залишилися після минулорічного ремонту даху будинку культури, і лише потім передавати заклад громаді. Ще року не пройшло після капітального ремонту, не поточного, а капітального ремонту покрівлі. І вона вже текла. Перші дощі, і вони вже дали знати про качество ремонту тієї покрівлі. І це 1,5 мільйона грошей налогоплатівщиків, які проживають на території України, а також на території Веснянської сільської ради. Це наші гроші. Леонід Мухарський зізнається, що не хоче брати відповідальність за неякісний ремонт та спілкуватися із підрядником – фірмою «Антарес Буд». Усунути недоробки будівельники мали б до 5 січня. Але й досі зроблено не все. Тому час прийняття будинку культури в громаді відтермінували до 1 лютого. До того ж посилаються на те, що в актах прийому передання немає жодного підпису від райдержадміністрації. Це від лукавого. Акти – це не є підставою для того, щоб він не перереєстрував юридичну особу. Він повинен перереєструвати юридичну особу спочатку, а потім уже ми передамо майно. Зустрітися із директором будинку культури нам не вдалося, за словами начальниці відділу освіти громади, через вплив начальника відділу культури райдержадміністрації. Вчора вечором я його попередила про те, що будуть у нас буде камера, буде телеканал Миколаїв приїде, і що йому потрібно бути зранку на роботі. Зателефонували мені зранку Бойченко Вікторія Петрівна, сказала, що ми не маємо права його брати, і він підчиняється тільки їй. Загалом усі претензії обох сторін зводяться лише до одного. Ніхто не хоче витрачати кошти на не свої потреби. Давайте з'їмо ваше, а потім кожен свої. Отак воно виходить на сьогоднішній день. Тетяна Філіпова, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. Найкращі гравці баскетбольної суперліги України завітали до Миколаєва на матч усіх зірок. Домашня арена МБК «Миколаїв» приймала цей захід втретє. Яким було видовище, знає наш Володимир Степанов.
Спорткомплекс «Надія» ледь вмістив всіх поціновувачів баскетболу. До речі, Миколаїв виборов право приймати цей захід у Києва. Організатори розповіли, що підготовка була дуже нелегкою. Це дуже, дуже хороше мероприятие, яке сильно способствує розвитку баскетболу в Україні в цілому і в регіоні нашому. Об'єм робіт, виконаних для підготовки, дійсно дуже великий. Спортивне свято розпочали з конкурсу майстерності. В ньому взяли участь 4 команди. Вперше в історії змагалися не тільки баскетболісти, а й представниці жіночого чемпіонату України. У результаті перемогу здобула команда «Сузір'я Мала Ведмедиця», кольори якої захищали Ольга Краєвська, Вук Йованович та Клим Артамонов. Наступним був конкурс триочкових і складався з 2 стадій. Серед 10 учасників до фіналу вийшли 4. Кращим серед кращих став легкий форвард і капітан МБК Миколаїв Олексій Онуфрієв. Ветеран команди раніше тричі брав участь у змаганні снайперів, але не надто вдало. Цього разу досвідчений гравець впевнено переміг у обох етапах змагання, випередивши найближчого переслідувача на 11 балів. Більш того, його показники стали рекордними для конкурсу. Це була така його мечта спортивна, можна сказати, виграти цей конкурс трьохочкових, зайняти, наконец-то, це почетне звання снайпера. І ми дуже раді, що сьогодні це случилось. Перед конкурсом я скажу, що ми в нього віримо, і що головне – це красиве шоу, і щоб все пройшло красиво, і хороше впечатлення, емоції для зрителів, для горожан. Глядацька аудиторія емоційно реагувала на баскетбольне свято. Очень необычно, никогда такого я не видела. Очень спортивные ребята все, у всех очень большие способности. Апогеєм свята став матч зірок півдня проти зірок півночі. У результативному протистоянні взяли гору баскетболісти півночі 128-123. Володимир Степанов, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. Цікава література – запорука гарного дозвілля. Під таким гаслом у Чорноморському національному університеті імені Петра Могили стартувала благодійна акція з метою підтримати людей похилого віку. Ідея створити власний проєкт виникла у старшокурсників спеціальності «Соціальна робота». Саме вони звернулись до інших студентів університету з проханням принести книжки та журнали. Літературу ж вирішили збирати для людей похилого віку, що проживають у притулках. Много студентов, которые хотели вот помочь, и много кто обращал на это внимание, потому что изначально не все понимали, для чего это и куда ну, будут ну, отнесены вот книги, и для чего, потому что много людей как бы интересовались, студенты начали подключаться, и ожидания наши ну, стали больше, потому что книг было больше, информации больше. Мы рады очень, что откликнулось такое количество людей, ну, хоть первое время, за 3 дня. Однією із перших книгу принесла першокурсниця Ксенія. Для пожертви дівчина обрала історично-пригодницький роман італійського прозаїка Рафаело Джованьолі. Я принесла книгу під назвою «Спартак». Чому я її принесла? Тому що мені здається, що для людей похилого віку більш цікавий такий жанр, як романи. Це я беру з досвіду своєї бабусі, тому що вона зараз у віці 80 років, і вона читає у більшості романи, тому мені здається, що для людей похилого віку цікавий такий жанр, і тому я намагалася приносити таку літературу. За перші декілька днів активісти зібрали 150 друкованих видань. До акції долучались як студенти з різних факультетів, так і викладачі. Ідею підтримали і у міських притулках для людей похилого віку. Наші підопічні не мають близьких родственників. Для них от книга, як і музика, як і добре слово, воно лечить не хуже, а порой і краще, ніж врачування, ніж хороший доктор. Поэтому доброе слово и решение студентов мы приняли с большим удовольствием, радостью. Алі Зіновьєвій 80 років. Жінка проживає у притулку. Розповідає, читати полюбляє. Особливо її захоплюють історичні романи. Це дуже цікаво. Тут і любов, тут і історія. Тут дуже цікаво. А потім о Демідових я читала трилогію. Вот. Я читала еще, знаете, «Капитан Невельской», очень интересное, да? «Амур, батюшка, освоение Амура». Вот мне нравится это все. Інший мешканець притулку – Анатолій, власник найбільшого бібліотечного формуляра. Чоловік каже, читає все. Головне, щоб шрифт був великий та книга цікава. Ну, я взяв 3 книги, ну, в основному неділя-дві. От силы. Если не мешает, там не делать, не работать, ничего надо.
то так все быстрее. Читаю книги, интересного, интересного. В фільмах такого не видишь, не покажешь. Благодійна книжкова акція – один із багатьох проєктів, які щороку організовують студенти спеціальності «Соціальна робота» під час навчання в університеті. Ініціативу молоді постійно підтримують викладачі закладу. Ми не повинні взагалі забувати про цінність людини і повинні будь-якій людині якби допомагати. Це також є, можливо, одні з провідних таких цінностей соціальної роботи, де студенти займаються, тому що вони повинні допомагати людям незалежно від їх майнового стану, від незалежності від ситуації, в якій вони опинилися. І ми намагаємося ці цінності розвивати в студентів, формувати з допомогою різних занять, щоб вони про це пам'ятали і не тільки під час навчання, а ще після випуску. Організатори благодійного проєкту хочуть вийти за межі університету та запрошують усіх небайдужих містян долучитися до акції. Пункти прийому книжок відкриті у холі та читальній залі Чорноморського національного університету імені Петра Могили до середини квітня. Вікторія Чернявська, Олександр Попов, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Миколаївський клуб композиторів відзначив річницю створення концертом для широкого загалу. Музична вітальня художнього музею імені Василя Верещагіна не змогла вмістити всіх бажаючих потрапити на захід. Перший захід такого масштабу для учасників клубу композиторів «Ad Libitum» за рік існування. Для глядачів підготували концертну програму «Натура». Вона містить виключно авторські різножанрові композиції – вокальні та інструментальні. Вообще наш как бы тандем творческий, это клуб, это здорово, честно говоря, потому что до приглашения в клуб я вот тоже выступала, занималась творческой деятельностью, но один это как бы в поле не воин. А когда есть дружная творческая команда единомышленников, вот людей, которые как бы живут в такой же практически тональности жизни, ну, это очень хорошо и здорово. На даний час клуб композиторів об'єднує близько 20 учасників. Це і професіонали, і аматори. Усі вони миколаївці, хоча дехто мешкає в інших містах України і навіть за кордоном. Допустимо, у нас є там Женя Буйвол, який вчився в нашому училищі, потім уїхав із Миколаєва. Тобто, він все одно, от Джияна теж, вона переїхала в Голландію, але все одно вона у нас наша миколаївська. В програмі «Натура» прозвучало 11 авторських композицій, виконання авторів та професійних музикантів. Наталія Якобсон, телевізійні новини Миколаївщини. Наразі це всі новини, про які ми хотіли вам сьогодні розповісти. Наша інформаційна служба на цьому не перериває своєї роботи. Ми продовжимо відстежувати найцікавіші події, які відбуваються в місті та області. Прагнемо першим вам про них розповісти. Лишайтеся з нами надалі. Вдалого продовження цих вихідних.